Завдяки таланту та наполегливості уродженець поліської глибинки Ніл Хасевич зміг отримати першокласну освіту у Варшавській академії прикладних мистецтв і стати визнаним художником. Хоча більшість пов'язує його лише із повстанським рухом. Мистецтвознавець Любов Крайлюк у своєму дослідженні зосереджує увагу на його мистецтві. Авторці довелося упродовж тривалого часу вивчати розпорошену по світу спадщину Хасевича. Її різноплановість вражає. Він дійсно багатогранний художник. Він займався, до речі, навіть художнім текстилем. Збереглися його проекти текстильних робіт і навіть світлина тканини. Оригінали, на жаль, не дійшли так, як живопис до нас не дійшов. В оригіналах дійшли чорно-білі світлини, такі низької якості. Ось, але дереворит йому приніс міжнародне визнання. Світове визнання графіка Хасевича отримала у 51-му році. У Нью-Йорку його роботи випадково потрапили на очі делегатам Генасамблеї ООН та іноземним дипломатам. Тоді світ сколихнувся від того масштабу мислення, від професійності у своїх графічних роботах. Він виражає не тільки поверхню нашої духовної культури, він дає дуже сильно глибину української традиції, українського мислення, української свободи. У книзі «Ніл Хасевич в українському мистецтві» автор розповідає про творчу особистість митця. Жанрову та тематичну спрямованість його робіт визначає художній рівень творів. Окремо йдеться про місце Хасевича в образотворчих процесах минулого століття. Прекрасно, що пані Люба намагалася підійти до його творчості як науковець. Я думаю, що її праця вона буде цікавою як для студентів, школярів, для всіх тих, принаймні, хто цікавиться нашим минулим. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».